Протягом минулої доби в зоні АТО було поранено одного українського бійця. Зафіксовано 18 ворожих обстрілів, більшість на півдні Донеччини. Сьогодні вночі бойовики з мінометів били по Мар'їнці. Попри постійні провокації ворога, українські військовики вогонь у відповідь не відкривають, кажуть у штабі АТО. На Донецькому напрямку по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького.